Прикордонник Сергій Дубов дістав важке поранення, коли боронив Маріуполь. Чоловік потрапив у шпиталь Азовсталі, де провів півтора місяця. Там Сергію ампутували ліву руку. Далі були полон та обмін. Я б там, ну я б все віддав, бо якщо б можна було б там виключити ці мислі, вичеркнути і все, і щоб забути то все. Полон та й Маріуполь. Після звільнення з полону Сергій із сім'єю оселився у Львові, а восени Державна прикордонна служба дала чоловікові квартиру. На цьому відео сім'я вперше зайшла у своє нове помешкання. Це наша кухня. Кухня має 20 квадратних метрів. Ну, для нас це велика кухня. Ну, на майбутнє плануємо, тут у нас буде робоча частина. Наймолодший син Кирило мріяв першим запустити у квартиру кота Арчі, проте тварина залишилася в Маріуполі. Тоді хлопчик повісив символічну картину. Я її дуже захотів, коли побачив у магазині, тому що вона мені дуже сильно напомнила мого котика Арчі. Ну, він, на жаль, зараз у Маріуполі, але коли він приїде, ця картина буде для нього. Я її повішу ось тут. Минув майже рік. Під картиною з котом спить Арчі. Мрія Кирила здійснилася. Влітку його бабусі вдалося виїхати з Маріуполя. З твариною вона подолала тисячі кілометрів. Дуже сумував. Ми якийсь час думали, що його вже взагалі немає, але він є. Це добре. Ми його чекали дуже довго. За рік сім'я обжилася у трикімнатній квартирі. Частково зробили ремонт. Це наша кухня, вона ж вітальня, 22 квадрати, от зробили такий ремонтик. Ну, наступний об'єкт – це у нас балкон. Сергій вже користується протезом і продовжує службу у прикордонному загоні. Каже, квартира від держави – це важлива підтримка для ветеранів, які втратили оселі. Наша в Маріуполі, ну вона майже зруйнована, ну я і... Ну, я сподіваюся, що коли ми звільнимо, то вона повернеться. Ну, добре, що в нас держава взагалі, ну, так от, це такий випадок, прям дуже добре. Для нас, ну, як з трьома дітьми залишитися в майже без нічого, і тут бах, і тут житло, пожалуйста. Засіляйтесь. Ну. Площа квартири понад 100 квадратів, і місця вистачить усім – дорослим, дітям і двом котам. Чекаючи на Арчі, родина взяла з притулку херсонського кота Зефіра. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Арчі не ревнує.